Сьогодні в нас вже голочки вон заходять. Прийшли. Оп, пішли. Доверху. Чого їх погнуло? Швагро виявив проблему з цим гаком. Що тут стоїть? Він був заржавілий. І тому його... Він не спрацював, а голочки пішли, назад не прийшли. І вийшла ситуація на 5600 гривень. Урок до школи. Краще перевірити перед тим, як працювати.